Ми знаходимося на 10-гектарному полі цибулі, 2,5 гектари садянки і 7,5 сіянки. Сергій Якимець показує поле, на якому посадили цибулю. Каже, вперше вирощують її у промислових масштабах. Сіянки ярої висадили декілька сортів. 4 гібриди і один сорт. Чому так? Ну, є в нас в перспективі, в планах збільшення площ посіву, сіянки. Хочемо зорієнтуватися, що для нас буде найбільш ефективним вирощуванням. Тому є різні виробники, різні терміни вирощування тут є. По результатах будемо визначатися і вибирати ті сорти, які найбільш, чи гібриди, ті, які найбільш придатні для вирощування в наших умовах. А тут росте цибуля, яку висаджували з саджанців. Її урожайність вища, аніж сіянки, розповідає Сергій Якимець. Саджанка у нас саджана з 10-12 квітня. Це трошки такі терміни відтягнуті, але не впливають там на урожайні з особливо. Тільки термін дозрівання тобто відтягнеться. Ну, зараз цибуля у нас якраз знаходиться от в фазі формування коренвища. Від цього якраз зараз і залежить система живлення. Зараз вона розроблена таким чином, щоб сформувати необхідного розміру коренвища. Урожайність трошки більше, тому що вирощується вона вже з готової маленької цибулини. Але знову ж таки, вартість цієї насінини це десь порядка в 3 рази дорожче, ніж вартість з насіння. Садять цибулю в неорану землю, каже Сергій Якимець. Потім за нею потрібен постійний догляд, обробіток від бур'янів та грибка і підживлення. Цибуля потребує вологи, каже Сергій Якимець. Для цього використовують систему поливу. Вона не автоматична. Є накопичувач води ємкістю 2000 кубів. Звідти насосами вода подається по магістральних трубах в поле. І магістральна це труба, це ліфлет, з якого вже безпосередньо подається вода в стрічку крапельного зрошення. І стрічка вже по грядах розходиться на все поле. Тут в нас поділене поле на 6 поливних зон. Якраз бачимо, це там 2 поливних зони і ще 3 поливних зони в цю сторону. Ну, це технологічні моменти, тобто це розрахунок потужності насоса і час поливу, так, щоб було можливість це поливати. Тут розраховано полив на в одну добу. Спеціаліст, агроном визначає потребу в поливі, є засоби технічні, з допомогою яких це визначається. І це залежить, в принципі, від погодньо-кліматичного. Так, є опади, трошки менше поливу, і нема опадів. Більше поливу, гектарна норма 80 кубів води. Це поки що були в нас опади, це раз в тиждень. Ну, є моменти, коли поливаємо 2 рази в тиждень. Такою ж нормою 70 кубів. Вплинули на висадку цибулі й погодні умови. Найскладніше, розповідає Сергій Якимець, було підготувати ґрунт. Вологи досить багато було і дуже досить холодно було. Ґрунт зимою не перемерз, бо не було таких температур низьких. І досить важко з ним було працювати. Тут у нас ґрунти чорноземи такі реградовані і глинисті, важкі. Задача була посіяти якомога швидше, в сроки, в терміни, які необхідні для посіву цибулі. Але не було можливості підготовити якісно ґрунт. Тому терміни у нас пересунулися. Це десь мали ми би сіяти в кінці березня, початок квітня, а сіяли фактично, як казав, саджанку з 10 квітня, а сіянку ми сіяли з 20 квітня. Через холодні ночі і великі перепади температур сходи ми почали отримувати десь на 24-26 день були перші сходи по сіянці, досить такі нерівномірні і рвані. Вирішили вирощувати цибулю через фінансову вигоду, каже Сергій Якимець.
При тій ціні, що склалася, і тих затратах, які необхідні для вирощування цибулі, це досить таки приваблива в плані фінансової вигоди культура. Гектар вирощування овочів десь приблизно співвідноситься з 80 гектарами вирощування загальнопольових культур, чи зернових, чи будь-яких інших. Овочева група – це витратні культури, приблизно десь планові в нас такі затрати в районі там 150 до 200 тисяч гривень на гектар. Це включаючи і систему поливу, ну всі затрати, і технологію догляду. Плановий урожай, на який ми розраховуємо цього року, враховуючи всі там нюанси, враховуючи те, що ми все-таки перший раз, ну тон 70, я думаю, реальна цифра. Збиратимуть урожай за допомогою техніки, каже Сергій Якимець. Це копач і збиральний комбайн, який буде очищувати цибулю та одразу складати. Це вживана техніка, яку купили за кордоном. Саджанку яру продаватимуть одразу після збору, а сіянка може зберігатися на складах до березня. На наступний рік планують збільшити площу посадки. Наскільки зросла площа посівів цибулі на Тернопільщині цьогоріч, розповів директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Стахів. Овочева група в поточному році досить зросла. Це плюс 155 гектарів до попереднього року. Це ми говоримо про сільгосппідприємства безпосередньо. І на сьогоднішній день 1450 гектарів – це овочева група. Досить яка от збільшення. Щодо цибулі, то сільгосппідприємствами посіяно 150 гектарів десь орієнтовно. Попередні дані і плюс до попереднього року в 4 рази збільшено площі посіву. Тобто десь зробили корективи аграрії в сторону збільшення. І враховуючи те, що десь Херсонська область частково, будемо казати, окупованою, тому збільшили площі посіву. Богдана Савицька, Андрій Міц, Андрій Прокопів. Суспільне новини. Тернопільщина.